Любові – це тот же камін, где скарають всі лучшії грьози. Три перших дні дівчина прожила в солодкій і тихій нестямі. Свідомість, що вона вчинила щось надзвичайне і незрівнянне, весь час її збуджувала, переймала щасливим трепетом її душу, колисала її думки, як ніжна й монотонна музика. А втім, цими днями вона ще схудла, ще зблітла, шкіра її впрозорилась, очі потемніли і збільшились, щастя виснажувало її, легка, повсякчасна стома була в її сповільнених рухах, у збляклому погляді, у млявих, ніби змушених словах, урочистість з'явилася у її вигляді натхненна усмішка на устах. Щоб беззвучно відбивали палющий захват її єства. Коли досі вона жила, як у романі, то тепер почала жити в казці, фантастичні яскраві сни, де мінилися їй гарячі фарби серед полів із стрункими оболісками, де її підхоплювали й несли хвилі небачених морів, де віяв жагучий вітер пустелі, і легка прохолода вечірніх гаїв тепер сповнювали її ночі, і вранці. Дівчина прокидалась знесилена, зачудована цими видавами, що проти них весняне сонце на дворі здавалось туманним і сірим, але він не наснився їй ні разу. Часом Марта брала його цедулку, що він написав колись, чекаючи її, і покинув потім на столі єдину матеріальну річ, що від нього залишилась, вдивлялась у напис його літер, його слів. І читала сама собі, Марто, я схиляюсь перед твоєю мудрістю в коханні. Нікого я не любив так, як тебе, та й загалом не любив. Любов це замало. Жив тобою, мислив тобою. Ти перша й остання ти єдина, Марто. А тепер я йду назад, у ту сірину, в ту похмурість, з якої ти мене викликала. Прощай, Марто, ти велика. Цей лист не мав підпису, він не встиг тоді підписатись, бо вона якраз надійшла, але й так вона почувала його в кожній літері. почувала силу його кохання, втілено в цих рядках і свою силу над ним, свою велику любов. Цей лист, залишений тоді з геть іншої нагоди, здавався їй тепер одержаним піру, був ніби віщим листом. Де відгадано й стверджено її майбутній вчинок. Але не в сірину, не в похмурість вернувся він, та любов, що ще не вичерпана лишилась у його серці, огріє й прояснить його путь, натхне його думки до потужної творчости. Їй здавалось тепер, що його наука тотожня з її поривами, що він тільки здійснює те, що вона в своєму серці накреслила він досліджує білок. Це таємниче твориво життя, білок, щось біле, чисте, легке, як мрії, як прийдешність людськости, що для неї він не все пуще працює. Думаючи про це, вона так яскраво ту прийдешність почувала, немов жила уже в майбутніх століттях тим життям, яке він створив, і якому здійснитись вона своєю любов'ю допомагала. В цю мить вона глибоко й несхибно чула його поклик. Що він думкою до неї зараз посилає, чула ласкаві пристрасні слова, що він їй шепоче десь сумуючи за нею. І вона йому відповідала між їх душами, яких взаємне прагнення було їй найвищою правдою, нав'язувався отой дивний, таємний зв'язок, і дівчина почувала тепер, що справді створила незламне вічне. Відмовившись тимчасового, купивши ціною дійсних ласк, що мусіли погаснути колись цю витончену невмарущу ласку, що завжди над нею пробувала, і все здавалось Марті страшенно давнім. Три дні, як вони розлучились, ні, три вічності відтоді минуло. Сусіди нарешті дали їй спокій, Тетяна Нечипорівна, довідавшись, що дівчину виселено, Уважала свою помсту за довершену, у кохонних розмовах із фрау Гольц згадувала Марту вже у минулому часі була, мовляв, така крута хвістка. Сам Давид Семенович увесь час був у службових відрядженнях, і останніми днями вона бачила його мельки раз чи двічі. Та коли й здибалася мовчки своїми співмешканцями, то тільки легке здивування її брало, немов тіні якісь повз неї проходили. Тіні нешкідливі, але чудернацькі, і всі ті люди їй такими тінями здавалися весь світ якимсь трохи примарним, відсунутим і маленьким, тільки себе почувала вона дійсною, тільки нескінченний порив до нього, його відповідь і його далеке існування. А втім, своїх життєвих інтересів Марта не занедбала. Вона зразу ж пішла по знайомих, дивуючи їх своїм хворобливим виглядом, і в одної колишньої подруги, тепер дружини молодого адвоката, здобула дуже корисні вказівки щодо помешкання. Виявилось, що знайома тієї подруги бажає найняти комусь вільну кімнату. Але, даючи дівчині до знайомої листа, подруга сказала Ти страшенно бліда, Марто, а втім до лікарів не звертайся, вони нічогісінько не тямлять у наших справах. Найголовніше гуляй на дворі якнайбільше, і при першій же нагоді закохайся сточ головою. Ця порада видалась дівчині найбільшим глумом, який вона колись чула. Вона твердо заявила, що почуває себе чудово, і пішла з листом, що мав розв'язати її житлову кризу. На садовій вулиці, в окремому будинкові, одноповерховому, але чималому, її привітно зустріла поважна дама. Так, кімната вільна є, тільки чи придасться вона. Цей будинок належав колись комусь значному, якомусь великому промисловцеві, що займав разом із родиною всі дванадцять кімнат, крім кухні й помешкання про прислугу, що було в півпідвалі. Тепер цю житлову площу розподілено між п'ятьма родинами, а що дванадцятеро кімнат були розташовані зовсім в іншому пляні, то їх довелось геть переплянувати зробити перетинки, виділити довгий і темний коридор, щоб кожен пожилець міг мати безпосередній приступ до свого житла. Внаслідок такого переопрацювання в північній стороні будинка виник чудернацький закуток, сажень завширшки і чотири завдовжки, з одним вікном, де верхня ряма була забита диктом. Тому рідке північне світло не сягало в другій край цієї довгої клітини. Де завжди стояв холодний присмерк, електрична лямка звисала з стелі на грубих дротах, а замість груби при стіні влаштовано незграбну лежанку з бляшаними дверцятами. Кольор шпалері в такому освітленні годі було достоту визначити. І дівчина зразу погодилась, їй байдуже було де жити, цей морок її навіть потішив тут я буду сама. Сюди ніхто до мене не прийде, думала дівчина, і давши п'ять карбованців завдатку, вона заявила дамі, що з 1 травня перебереться. Не забула так само Марта й на перекваліфікацію піти, щоб віддаватись своїм переживанням, вона мусила жити, тобто служити і заробляти гроші. Отже, її практичними діями керувала не так життєва, як трансцендентна логіка. Показавши перед комісією свої умілості, що й само її дуже здивували, так бо здавалося їй, що вона нічого не вміє, Марта Висоцька була залічена під літеру А, тобто посаду мала дістати в першу чергу. Це було четвертого дня, чи краще четвертої вічности, від створення її нового світу, заощаджуючи пильно свою готівку. Дівчина брала тепер на обід день першу, день другу страву в своїй їдальні, а по обіді читала, звичайно читала. Якби бібліотека видавала абонентові необмежену кількість книжок щодня, дівчина могла б спожити за вечір три-чотири романи. Але мала щодня тільки один, а ще до однієї бібліотеки записатись не дозволяли їй коштай то читала вона навмисне повільно. Щоб заповнити вечір, іноді перечитувала ще раз усе спочатку або окремі найбільш вподобані місця. Тепер, розгортаючи книжку, Марта ніби кидала виклик усій історії літератури і людського кохання. Після кожного прочитаного роману вона ще глибше, ще сп'яніліше свою вищість почувала, бо ж ніде нічого подібного на свою любов, на її незрівнянний кінець не знаходила. Ніхто ще не любив так, як вона, про що пишуть романи? Про дівчат обдурених, зраджених, про дівчат одружених наприкінці і щасливих від цієї нісенітниці. Словом, про відомі їй буденні кінці, яких вона боялась і яких уникала. Прочитавши половину книжки, вона думкою прикидала, хто кого зрадить, хто з ким побереться, і рідко коли помилялась. До нототи одноманітне було людське кохання, але кожна історія його іще раз доводила їй, яких високих і нових щаблів вона в своїй любові осягнула. З почуттям гордощів та перемоги над всесвітнім шабльоном лягала дівчина спати і бачила ті променисті сни. Добираючи собі лектуру, вона орієнтувалась найбільше за назвою, відповідною до своєї теми. Отак їй до рук Трапила того дня п'єса Іпсена Комедія кохання, яку дівчина своїм звичаєм почала читати повільно. Але від дії до дії зростала її тривога і заразом швидша в темп її читання. В п'ятій дії її очі вже стрілою мчали по рядках, а душа сповнювалась жахом і нудьгою, як від раптового падіння в гнезглибну прірву. Деталі голосніше билась їй кров у скроні. Та далі міцніше стискувались її уста, та вона трохи не застогнала, наприкінці читаючи натхненні слова дівчини до Фалька, з яким розлучалась ім'я чистоти свого кохання. Весни розкішної, медіти фальку, і осінь на весна, туману і сльоти порану дна, коли замовкне соловей співучий в твоєму серці ця пора причинна, весни розквітлої змінити не повинна. І зима смертельна, свій мороз давучий не мусить кинути на наших мрій бояння. Ми не дамо цвіт нашого кохання прибити, збридити це весняне тепло. Хай чарівне помре, яке жило. Це ж свої власні слова, свої власні думки й почуття вона бачила тепер перед собою, І весь її порив та марення ту мить, ніби відходили в написане, лишаючи її порожню, покалічену, принижену. Всю складноту своїх таємничих почувань, своїх надій і намірів, вона зразу впізнала в цих жорстоких рядках, що відбирали їй право на її багатство. З кожним прочитаним словом вона руйнувалась, убожила, оберталась уже брачку, і щире золото її мрій перемінилось в нікчемне череп'я. Її немов викрито зараз, на злочині спіймано, пишноту з неї здерто. І в лахи, в ганчір'я одягнуто на глум та посміховисько, її невимовне вже хтось інший почував, усі її надзвичайні слова були вже сказані перед нею, все нове, що вона гадала створити, давно вже викладено у віршах. І вона, знемагаючи від туги, читала далі Тепер своє діло доконала, вогонь поезії натхнула я в душі твоїй. Лети до перемоги мчи соколи мій, а Свангільд пісню лебедину проспівала. Ці рядки справді забраніли її лебединим співом, ба більше, похоронним дзвоном над її запальним, наївним прагненням до нового і незрівнянного в коханні, в тому, що вона пристрасно чинила, теж нічого нового не було. Ту ніч Марта Висоцька кепсько спала, найголовніше, той радісний зв'язок, що вона між собою та коханим своїм увесь час почувала, раптом зрадницьки урвався. Фальшивий у своїй основі, витворений у засліпленні, у хибному відчутті новини, насправді не новий, цей примарний зв'язок перестав існувати ту мить, коли всохло його живильне коріння. Тепер, коли згадувала про нього, на неї уже не пашило тепло, не віяв тремтячий легіт, не линула прозора хмарка забуття, тепер у темний льох трапляла її думка і тікала звідти геть, холодна, чорна й вогка, і серце їй стискувалось тепер від жалю, що, погнавшись за химерами, вона втратила дійсне вона ж могла б іще бути з ним, дуже довго бути. Хто Хтозна, скільки часу тривало б їхнє чуття адже люблять роками, а так вона відтрутила його Затля поживільної мрії, що розвіялась зразу, як дим, над жалюгідним згарищем. Він був би ще коло неї. Якби був оце зараз, вона розповіла б йому, сміючись, дурно історію свого шукання новини, призналася б щиро до своєї помилки. А він промовив безспокійно. Я не раз казав тобі, Марто, що марна річ шукати чогось нового в людських почуттях. Доводиться тільки дивуватись, що люди ХХ століття не можуть цього гаразд утямити, але розум я певен, перебори зрештою ці нерозважливі пориви і марнотратству людської енергії буде покладено край. Скільки рацій в цих суворих словах, що їх вона своїм прикладом хотіла похитнути. І вони сміялися б у купі, прочитали б разом ту п'єсу, що розвінчала її, і вона сказала б йому, що нічого немає надійсне, хай коротке, хай вимушене й шабльонове, але справжнє й живе. Але його коло неї не було вернутись до нього, покликати його, написати, викреслити з життя ці чотири безумні дні. Ці чотири вічності страшної омани, і раптом ці вічності видались їй короткою миттю, одною тільки миттю маєчині, так ніби читаючи ту комедію кохання, вона й собі щось подібне уявила. Так легко нав'язати ще порвану нитку, і заразом важко, неможливо, ганебно вертатись назад, спростовувати свої слова, жебрати продовження. Може, якраз зараз, покінчивши з роботою, він віддається спогадові про неї, кличе її тихим шепотом, як тепле видиво, як свою мрію, натхненницю. І раптом своїм поворотом вона, мов злочинниця, та знищила б цей скарб його душі. Ніколи, хай думає о єдиний, що знайшов з нею щось нове. Геть уночі вона тривожно задрімала, виснажена й розбита, а прокинулась квола, немов і зовсім не спала. Виходити з хати їй не хотілося, дворі ніби холод був, і вона, загорнувшись у хустку, ходила по кімнаті, стиналась іноді з нудьги, сідала на хвилину і знову ходила. Потім узяла в руки комедію кохання. І дивилась на неї, уже не читаючи. З жалем думала, що була ставила життю надмірні вимоги, бо є ділянки в ньому, де нічого нового не створиш і не треба творити, де мусиш користуватись даним, без великих надій і великих поривів. Є шляхи в житті обов'язкові, позначені віковими стовпами, шляхи вузькі й невибагливі, якими маєш іти покірно. І, може, тільки в кінці їх, неминучих як смерть і народження, починаються широкі і лясті роздоріжжя з тисячами стержок, з безконечним незайманим ланом, де можна вперше пройти, але кохання туди не належить. Ще вчора дівчина нікого не потребувала, зачарована собі достатнім маренням. А сьогодні їй уже хотілося бачити людей і серед них когось близького, гарного, щоб розповісти йому, не таячись про все, що вона зазнала, і вислухати співчуття, пораду, знайти в комусь підтримку і заспокоєння. Це бажання зростало в ній і почало кінець кінцем її мучати. Почувши в порожній кухні адені кроки, вона відхилила двері й промовила то придень, Адо, іди до мене гуляти. Дівчина пильно на неї подивилась і відповіла розважливо. Нє, я не могу з тобою грати. Папа сказав, що ти розвратна я. Марта в жахові відсахнулась. В цих словах дівчини вона раптом відчула всю гнітущу дійсність свого становища, що немає посади, що сусіди її ненавидять. І що має вибиратись з помешкання за якийсь тиждень, і згадала майбутню свою кімнату, яка видалась їй тепер труною, де вона мусить лягти живою, туга, деталі ширшаючи, її обіймала. Надвечір несподіваний стук у двері перелякав її, і до кімнати зайшов Льова Соробкопівець із бурцями, але вже без кожушанки. Яку змінив на ньому весняний Лейбек. кілька разів він приходив чатувати до Махортресту наприкінці робочого дня і, не побачивши Марту серед службовців, що виходили після праці з установи, вельми збентежився і вирішив нарешті навідатись до неї додому? Розпитувати в Махортресті він посоромився, кілька припущень крутилося в його голові, а найбільше одне що Марта віддалася заміж за Славенка. І тому покинула посаду. В усякому разі, він мусить пересвідчитись особисто, від цього залежали пляни його дальшого життя, хоч він і не уявляв їх ще виразно. Може, якщо вона заміжем буде, я від неї звільнюся? думав він схвильовано. Льова. скрикнула дівчина. Ви прийшли? Вона кинулась до нього, взяла за обидві руки і дивилась на нього, як на доброго вісника, як на рятівника. Він теж дивився на неї і не пізнавав її, де та Марта, промениста дівчина, що гнітила його своєю величчю. Перед ним стояла дівчина оспала, бліда, схудла, з побляклими очима й хапливими сполошеними рухами, в її гордовитому колись голосі, якого звук був підкоряв його. Він почув раптом крик про допомогу. Потиск її руки був судорожний, благальний, посмішка гарячкова й несмілива, сама вона якась менша, зібгана і ніби провинна. Він не пізнавав її геть зовсім, і разом з тим його напружене й болісне чуття до неї якось зм'якло, немов дістало зразу теплого заспокоєння натомість. Нове чуття до неї виникло жаль, безконечний жаль. Він мовчав якусь мить, схвильований уже тим, що діялось у його серці. Потім спитав Що з вами, Марто? Я вам усе Льово розкажу, сідайте, роздягайтесь, ви не забули мене, ви прийшли, Льово. Ах, я така самотня, як не була ніколи. Я нещасна, Льово! Льову. Сідайте от коло мене. Що з вами, Марто? перепитав він, сідаючи. Це довга і страшна історія. Важко повірити. Я сама іноді не вірю. Ніби все вигадане, ніби здалося тільки. Ви слухаєте? Марто, я слухатиму, сказав він. І вона почала розповідати йому все з першого побачення, відновлюючи в пам'яті минулі хвилини яскраво й болісно, немов удруге їх переживала і, розповідаючи про них цьому довготелесому, мовчазному хлопцеві так, як не розповідала б матері, подрузі, сестрі. Часом вона стискувала йому руку, і він раптом подумав Коли б це було тоді, тоді. І жаль його ще збільшився. З того, як він слухав, вона почувала, що він розуміє її так, як ніхто не розуміє це надавало їй захвату Льова мовчав увесь час, а коли вона дійшла до свого вигнання з посади, до сусідської підлої брехні, вона сказала, як спантеличила її така ганебна поведінка людей. Він тихо промовив. Люди, Марто, мають здебільшого два обличчя, одне природжене, часто дуже дике, а друге вони набувають живучи, і от часом те перше оголяється. Ви не знали цього, Марто, і ви здивувались? Ці слова її зненацька стурбували. Два обличчя? перепитала вона. Кожен має два обличчя? Навіть три іноді. Людей з одним обличчям дуже мало марто. І в нього два обличчя. Ні, ні. сказала вона, заспокоївшись. Я всю душу його знаю. Скільки він мені говорив? Моя кімната це справжня комора його думок. Але слухайте далі, Льово, найстрашніше слухайте. І вона почала про проблему новини взагалі. А в коханні, зокрема, Льова зразу нашорошився, захвилювався і кілька разів хотів її спанити. Але вона казала Ні, ні, чекайте, я ось кінчу, тоді ви скажете. Нарешті кінчивши на комедії кохання Іпсена, вона дозволила йому говорити, але додала Але тут усе ясно. Що ж робити? Нічого не заперечиш. Та що ви кажете, Марто? Скрикнув Льова. Все треба заперечити. Все. Мені шкода вас, Марто. А мені ще більше. Але логіка Льово. Яка логіка? сказав він сумно. Де ви бачили логіку в людському житті? Може, в тому, що ми народжуємось і вмираємо? Це логічно, по вашому. А коли в основному, в найпершому Марто, нема логіки? То що ж уже в усьому похідному? Логіка це обмеженість людського розуму, Марто, логіка це його границя. Ми втискуємо в ці границі життя, а це злочин, Марто, життя більше за розум, незрівнянно більше. Що ви говорите? скрикнув він знову. Ви повірили Мартові якісь міркування, ви в літературу повірили. Все нове на світі, що мить усе нове. Льово. Ви мрієте, посміхнулась дівчина. Життя це постійне оновлення, Марто», – казав він піднесено. Щоранку сходить над землею сонце. Дні, Марто, розвиваються, як безліч листу, нового, свіжого листу. Щодня нові почуття прокидаються в нас. Життя не спиняється і не повторюється. І ви, Марто, і я, і всі, хто є, всі ми нові, бо ще ніколи не існували. На порозі душі в кожного юрмляться почуття, думки, наміри. Вони всі хочуть зайти. Вони б'ються за місце в нашій душі. Їх тисячі, мільйони. А ви кажете, нового немає Марто. Тільки не можна замикати себе. Ширше двері, ширше двері. Він зовсім захопився. Потім зразу замовка, засоромившись, і додав тихо Це марто. Я так кажу, бо сам про це багато думав, і мені шкода вас, дуже шкода, що ви так говорите. Усмішка з її уст зійшла після розважливих міркувань, до яких вона звикла, його слова, незграбні, плутані, несподівано її зачарували. Вона стригнула, відчувши в коморі думок, що біохемік їй залишив по собі якийсь давучий холод. І сказала, зітхаючи, Льово, ви добрий. Ви дуже гарно сказали, що над землею щодня сходить нове сонце, але я його не бачитиму. Ох, ви не знаєте, в якій кімнаті я маю жити. Це на садовій, якась нора, довга, темна, обдерта. Страшно навіть подумати. Вікно на північ виходить, там ніколи не буде сонця, і я мушу там жити. Ви не можете жити, Марто, в такій кімнаті, сказав він. Вам потрібна зовсім інша кімната, висока й світла, щоб кімната до вас пасувала от що треба, Марто. Але де ж її взяти? Я буду шукати, Марто, я все зроблю. Почекайте трохи, Марто, ви побачите, як усе буде гарно. Є здібність у людини, велика здібність забувати. Вона стирає з нашої душі порох і тлінь, тому ми нові щоразу, марто. Незабаром він пішов, поспішаючи на вечірню зміну до крамниці. Я трохи ожила вас, побачивши, сказала дівчина на прощання. Приходьте швидше, Льово, я вас чекаю. І справді вона сподіріла, розповівши спочатку до кінця свою чудну й сумовиту пригоду. Дівчина немов зменшила її тягар, майбутнє їй якось прояснилось. Звичайно, вона накоїла чимало прикрих для себе дурниць, вона обікрала сама себе найбажальнішим способом. Але що ж, надалі матиме з того науку? Ах, дурненьке її серце. А все таки в її коханні щось гарне лишилось була спроба, хай не розважлива, але шляхетна. І про нього вона думала лагідно й ніжно, як про загублену дорогу річ, що з утратою її нарешті помирилась. Спогад про нього був чудовий і зцілівщий. Хай і він так згадує про неї це те, чого вона хотіла. Отельова знайде їй високу і світлу кімнату. Посаду вона, літеру А маючи, теж одержить, певно, за якийсь тиждень два і працюватиме, житиме. Буде ще вчитися, зробить ще багато й багато. Тому в дівчини склалось таке враження, що Льова прийде з добрими вістями вже завтра, і другого дня вона пильно чекала його цілий вечір. Ще два дні минуло, але він не з'являвся, і Марта вдалася в безпросвітний розпач Де ж Льова? Чому він не йде? Годині о п'ятій у двері постукано. Нарешті, подумала дівчина, але до кімнати зайшов зовсім несподіваний гість інженер Дмитро Стайничий з Дніпропетровського. Добрий день, Марто, сказав він бадьоро. Я оце приїхав з дружиною до Києва на травневі свята і, звичайно, вирішив до вас завітати. Обов'язково. Як живете, Дмитре? сказала дівчина, коли інженер сів. Я живу прекрасно. Сказав Дмитро. Улаштувався остаточно. Працюю, як добрий віл, але завод наш гуде. Ви, певно, із завода потяжчого ніколи не бачили? Хороша річ, надзвичайно бадьора. Годі слів, будуємо соціалізм практично. Ви знаєте, Марто, яка в мене вдача? Не люблю промов. Ну, на святах, як завтра, воно ще нехай. А так і хочеться сказати краще б руками працював, ніж язиком. І все-таки в нас ще багато говорять, а засідають. Я вже кількох на заводі згуртував. Закладаємо ТОПЗА Товариство боротьби з засіданнями. Правильна думка? Практична? Цілком я там потрохи ворушусь. Лекції, наприклад, читаю робітникам у всяких там технічних питаннях, приймають чудово. Робітники треба сказати, так усім цікавляться. Що ви тут, по канцеляріях сидячи й не уявляєте. Літературу їм тільки давай, а література наша ні к бісу. Нема чого дати почитати робітникові. Треба було б, мабуть, зібрати наших письменників та розказати їм, у чим річ, практично поставити справу, а то все більше про кохання пишуть. Справді, це дуже неприємно, зауважила Марта. Ага? І ви за мною погоджуєтесь. Недавно обурливий факт у нас був з цим коханням. Молода робітниця отруїлась, милий чи, бачите, її зрадив. Ну, що з такою робити? Оголосити прилюдно догану так однаково вже не почує. Поховали її, як жертву буржуазної культури, та й годі. А ви ніби хворі? спитав він раптом. Застудилась десь. Дарма, менеться. Дівчина ви здорова, хвороба вас не візьме сказав Дмитро, сміючись. А я зайшов спеціально сказати, що слова свого додержав. Якого слова ви додержали, Дмитре? спитала дівчина. А що одружився? Хорошу дівчину взяв, і богу, не гіршу за вас. Не скажу, що кращу, але справжня українська жінка ще й Оксаною зветься. Ми приїхали сюди на святки, бо вона сама киянка, родичів тут якихось має, навіть у гості до них ходили. Але, звичайно, коза, все тобі брик та брик. Дискусії в нас величезні, але, звісно, практичні. Ось вам перше працювати їй чи покинути посаду, коли буде дитина. Питання важливе вона за те, щоб працювати. А я проти дитбудинків, щоб віддати дитя, в нас ще нема, значить, крапка. Ще бракувало, щоб усякі там доморобні мамки та няньки псували мою дитину. А їх же кілька буде. Отже, треба брати з перспективою. І знову таки мені незрозуміло, чому працювати десь за діловодку, одержуючи 50 карбованців, на які не можна жити краще й почесніше, ніж виховувати свою дитину. Ну, правду я кажу? Там якийсь зав гримне, а в неї молоко зіпсується, і дитина захворіє. А здорова дітва це ж наше майбутнє. Ми тільки фундамент добрий муруємо, а вони вже соціалізм до кінця виведуть. Тому дитина передусім. От як треба міркувати. Що ж виходить, сказала Марта. Виходить, що ви своєї дружини хочете зробити хатню робітницю, няньку, як і за капіталістичного ладу. «Те, те те. Оце саме й вона мені співає. І зовсім безпідставно. Буржуазна жінка це така, що нічого не робить. Живе собі лялькою, та й годі. Головне, пролетарська жінка мусить працювати. А де, як. Це питання практики. Де більше громадської користі з її праці, там і мусить працювати. Ви мене хатньою робітницею лякаєте. А що таке хатня робітниця? Нерівноправний робітник? Це ви тримаєтесь буржуазних поглядів на хатню робітницю, а не я. За хатню робітницю вам, бачите, соромно бути, а вугілля довбати робітникові не соромно, а розвантажувати вагони, а робітницям прибирати по цехах. Що ви мені аристократизму пускаєте, як у її родичів, де ми були? Покоївка, вітальня, урочистий чай, мамаша, папаша. Ось звідки цей дух іде. Там, до речі, я з тим балакуном здибався. І як його. Професор той, що у вас тоді познайомився? Ага, Славенко, чи, може, забули вже? Ні, пам'ятаю, сказала Марта, похолонувши. Це прізвище з чужих уст почуте видалось їй чудернацьким і жахливим. А я вже був зовсім забув, та от бачте, в родичів дружинних довелось побачитись теж у професора одного, дядька її, чи що, теж тип цей дядько, Так і не добрав я, чи він справді пришелепкуватий, чи тільки прикидається. Та вони всі вчені з жуком в голові. Робота шклята. Думай і думай, от і морочиться в голові. Я це розумію. Так отакі -от в нас дискусії, Марто. Ще й дитини тої нема, а розмов повна хата. Вона мені загальними ідеями про визволення жінки, а я їй практикою, практикою. Що я, проти громадського виховання дітей? Тільки за. Ну, а коли його в нас ще нема, так жінці корисніше якраз з громадського погляду виховувати своїх дітей, ніж брати няньок, мамок, а самій бути за машиністку в канцелярії. Де може працювати бездітна?» Тепер Марті хотілося тільки одного, щоб він якнайшвидше пішов. І взагалі, чого він прийшов? Яке їй діло до того, одружився він чи ні, І як збирається виховувати дітей? І крім того, він десь випадково бачив Славенка, тобто Юрчика, подумала вона, отже, може, знову про нього згадати, почне ще з нього глузувати. Ох, яка це буде мука. Вона стиналась, уявляючи можливість такої наруги. Але Дмитро ще не збирався йти і почав розповідати про Дніпропетровське, про його промислове значення для республіки і про українізацію цього центру важкої індустрії. Загалом він був задоволений. Сунемось уперед, сказав він. І дивно просто, як захоплює цей процес навіть такі елементи, що, здається, мусили б бути до нього цілком байдужі, коли не ворожі. Ви помічали, га? Недалеко по приклад ходити в того професора, що з жуком, дочка є, двоюрідна чи там троюрідна вона моїй Оксані доводиться, так дружина, розумієте, дивом здивувалась, коли її оце побачила. Запекле, каже, було, єдине неділиме, ніяких тобі україн. А тепер так по українському забалакала, що аж завитки беруть. З усіма правилами не те, що ми грішники, як на язик навертається. Навіть кілька зауважень мені зробила, непоправно, каже, висловлюєтесь. Ну, Марто, якщо таких узяло, то це вже факт. Правда, дружина каже, що тут без отого Славенка не обійшлося. А при чому ж він там? спитала Марта ревниво. Як при чому? Наречені ж вони. Завтра й весілля, нас запрошували, тож ми їдемо завтра ввечері. А що, пригадайте, не я вам казав ще тоді, що він з вами не пожениться? Не слухали мене тоді, Марто, а мені й досі вірите, шкода. Дуже ви мені подобались, додав він щиро. Марта, тримаючись якомога на межі непритомності, прошепотіла. Не згадуйте, Дмитре, ні про що не згадуйте. Це так давно було. Де там давно? Чи два місяці тому буде? Е, та у вас жар чималий. Аспірин є? Вона кивнула головою. Випийте аспірину. На ніч тепло вкритись, щоб зіпріти. Завтра не виходити. Післязавтра здорова. Це вам практична порада. Я так роблю і завжди допомагає. Шкода, шкода. А я так хотів вас запросити, щоб разом сьогодні до театру з моєю Оксаною познайомилися б. Ну, не виходить. Треба бігти. Вашу руку, та не бійтеся, то я тоді погарячився трохи. Правду сказати, не люблю, якщо не на моє крутиться. Він приятельськи попрощався з дівчиною і пішов собі. Марта справді ледве спромагалася подати йому руку. Огидна новина. Відібрала їй решту сил, скувала руки, пройняла її тіло нестерпучим холодом. Він жениться. Та коли ж це сталося? Тільки тиждень вони не бачилися. Отже, отже й раніше. Все плуталося в ній. Жениться наречена завтра весілля. А вона, отже, весь час, коли вона жила тільки з ним. Коли безтямно прагнула створити для нього і для себе щось нове в житті, щось світле, вічне, прекрасне, він дурив, дурив її, він присипляв її міркуваннями, ховався за наукою, і вона сліпа, його не розгадала біохемія майбутнє людськости, тимчасова коханка, як це просто і звичайно. Голова їй туманилась. Але свідомість не покидала. Вона вже нічого не розуміла до ладу, тільки безформене, палюще відчуття їй лишалось, що їдучими ферментами стравлений білок її мрій. Раптом вона підвелася, охоплена болісною, надзвичайно виразною думкою, її зраджено. Що ж, у цьому справді нічого нового не було.